дня вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Ми починаємо денний випуск новин. У селі Богданівка Доманівського району було закладено алею пам'яті. Таким чином тут вшанували загиблих у роки Другої світової війни євреїв. На цьому місці у роки Другої світової війни нацистськими окупантами було розстріляно понад 54 тисячі євреїв. Згодом балку біля села Богданівка Доманівського району назвуть другим бабиним яром. Мітя Биков – громадянин США, але народився в Одесі. На момент початку розстрілів євреїв у Богданівці йому було 1,5 роки. Хлопчика разом з родиною привезли до Богданівки пройти дорогою на небо. Так її називали окупанти. На цьому ж місці, де стою і зараз. Мы стояли в очереди к смерти. Здесь было расстреляно и сожжено 54 тысячи безвинных людей, и то, лишь только потому, что они были люди еврейской национальности. Среди 54 тысячи евреев, которые были расстреляны и уничтожены, 127 осталось живых. И вот я тот самый полуторагодовалый мальчик, залишився в живих. Сам Мітя Биков тих подій не пам'ятає. Знає все зі спогадів рідних, які вижили. А вижити допоміг випадок. Представте ситуацію. Стоїть тут огромне кількість людей, по 200 чоловік тут зганяли, а іноді і більше. І хтось стояв впереді мене. І на ось цьому чоловіку, який стояв впереді мене, оборвалася у нього життя, а мене ще не підтолкнули, щоб забрати моє життя. Крім Міті, вижили його мати, бабуся та сестра. Зараз чоловік мешкає у США, переїхав туди понад 40 років тому. Однак про ці події не просто пам'ятає. Через інтернет знайшов Миколаївську єврейську громаду і запропонував створити алею пам'яті. Посадити 127 дерев, стільки, скільки вижило людей у тих розстрілах. В общем, ініціатива ісходить із нього, і він хотів, не зная еще ситуацию здесь, он просто вот хотел мемориализовать это место. В каком виде, с помощью чего, еще было непонятно. Поэтому, приехав сюда, он увидел, что здесь есть памятник. Ну, скажем так, достаточно скромный для такой гигантской трагедии. Но он все-таки остановился на том, что трогать его нельзя. Тож придбали саджанці, запланували невеликий парк. Посадити дерева приїхали представники Одеської єврейської громади. Місяць октябрь. Это время, это месяц, когда в 1941 году, 16 октября, румынские фашисты вошли в город Одессу, и Одесса стала столицей так называемой Транснистрии. Это территория, которая объединила Одесскую, Николаевскую и Винницкую области. Єврейське питання на цій території вирішили швидко, а згодом на це місце для знищення стали звозити євреїв з Румунії та Молдови. За загиблими молились цього дня. Називається це молитва Кадіш. Це коротка молитва. Ізгадал ве ізкадаш шмей рабо, ביולמו דברוך ירוסי וימליך מלכוסי. Після покладання квітів учасники заходу посадили дерева. 127 ясенів саджали і колишні в'язні концтаборів, і учні Богданівської школи, які будуть доглядати за алею. Кожен намагався кинути хоча б лопатку землі, долучитись до пам'ятного заходу. Якщо я живий, ця пам'ять буде во мені жити до останніх днів моєї життя. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на сході України ситуація залишається напруженою. Ворог концентрує увагу на Донецькому напрямку. Загалом за минулу добу зафіксовано 15 ворожих обстрілів. В результаті бойових дій поранено одного українського військовослужбовця. Бойовики з автоматичного гранатомету і стрілецької зброї обстріляли наші укріплення у районі Авдіївської промзони. Унаслідок одного з цих обстрілів отримав поранення український військовослужбовець. Окупанти з протитанкових гранатометів і кулеметів били по укріпленнях української армії біля Луганського і Світлодарська, а озброєння БМП декілька разів застосовували неподалік Зайцевого. На приморському напрямку ворог понад годину вів вогонь із протитанкового гранатомету і стрілецької зброї по оборонцях Мар'янки. Російсько-терористичні угрупування здійснили обстріл житлового сектору Старої Авдіївки. Ніхто з мирних мешканців не постраждав. Кожен вечір десь там бух-бух, слегка. Слегка там бух-бух, десь кожен вечір це. Ну, вже це так не реагуєш.
Нам вчора очень обострилося. Очень там, ну, в общем, не знаю, над головой там это самое, я вышла, собаки жик ко мне прятаться. Вот, ну, ну, постреляли. Очень перепугались. Мы находились в доме. Ребенок сильно перепугался. И мы отошли с одной стороны, где у нас осталось одно окно. Отошли как бы в другое место, где нет окон, чтобы остаться живым. Проте, крім обстрілів позицій українських військовослужбовців та житлових кварталів з мирним населенням, ворог б'є і по територіях, які окуповані. Вони зараз будуть провоцировать, а розказувати, що ми відкриваємо вогонь. Вони постріляли по своїм, взяли добро і починають з БМП, ну це двойка працює, з БМП-2 вони стріляють по нашим позиціям. Сили антитерористичної операції з дозволу командування відкривають вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. На Миколаївщині прогнозують сильний вітер, а подекуди й дощитиме. Рятувальники звертаються до громадян з проханням бути обережними і дотримуватися правил безпечної поведінки при погіршенні погодних умов. За прогнозом Українського гідрометцентру, 30 жовтня на території Миколаївської області очікується посилення поривів вітру до 17-22 метрів на секунду. Температура повітря в день становитиме 8-10 градусів, а вночі – до 4-6 вище нуля. Можливі опади у вигляді дощу. Про це інформує Головне управління ДСНС Миколаївській області. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Сьогодні вранці на проспекті Центральному сталася аварія. Мікроавтобус «Мерседес» врізався в поліцейський автомобіль «Тойота Пріус». Поліцейські рухалися проспектом в напрямку Херсонського кільця, зупинили автомобіль поблизу перехрестя на 6-й Слобідській, аби пропустити тролейбус, який від'їжджав від зупинки. Саме в цей момент і відчули потужний удар. В автомобіль патрульних врізався мікроавтобус «Мерседес». Внаслідок ДТП ніхто не постраждав. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. І скандал у миколаївській маршрутці. Лайка водія з пасажиром призвела до блокування руху транспорту. Усе сталося в суботу ввечері, коли вагітна дівчина спробувала сплатити за проїзд купюрою у 500 гривень. За словами очевидців, водій почав лаятись та відмовився брати гроші, оскільки в нього не було решти. На зупинці Соборне маршрутне таксі зупинив обурений чоловік постраждалої. Він заблокував дорогу та змусив водія вийти на вулицю. Сіла дівчина. Дает 500 гривен. Дайте ей сдачу. Где я возьму такую сумму? Ну, и все. И теперь она повызывала своих деятелей. И они тут потолились. Они тот человек. Я 45 лет за рулем. На місце події викликали поліцейських. Щоб розібратися у ситуації, обидві сторони конфлікту запросили до відділку. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. А у дитячому містечку Казка вже відсвяткували Хеллоуін. На кілька годин його територію заполонили герої казок та фільмів жахів. Все це бачила на власні очі наша Олена Міщенко. За парканом дерев'яної фортеці збираються відьми, водяники та лішаки. Столи прикрашені різьбляними кабаками, летючими мишами. Розвішані і попередження для гостей. Дитяче містечко Казка готується до незвичайних розваг, так званого хорору. Хэллоуин, он начинает набирать популярности в нашей стране. Ну, я так думаю, больше как лишний повод встретиться с друзьями, весело провести время. Потому что изначально же предыстория Хэллоуина, кельтские язычники его вообще праздновали как Новый год. До речі, у слов'ян ніч з 31 жовтня на 1 листопада теж мала магічне значення. В наших традиціях ми знаємо, як Велесова ніч або називається Діди. Це якби пам'ятки предків наших. У цей день звичайно варилася така козацька каша, тобто вона вжилася в кабаки. Тобто брався кабак, збиралася вся сімейство в кучу, вирізалися всякі знаки. Як бачимо, традиції святкування цієї ночі і вшанування предків у кельтів та слов'ян дещо схожі. Крім кабака, запалювали і вогонь. Миколаївські козаки підготували фаєр-шоу. Поки діти розважались, козачата готувались до свого виступу. А поблизу дерев'яної фортеці людей побільшало. Чи не людей? Так получилось, это было спонтанное решение. Все женщины-ведьмы. Это прям жизненно. Я палач. Я приношу людям страх и смерть. Мне захотелось выделиться, и я думаю, это необычно. Некоторые люди подбирают ведьм. Я захотела палача.
Поки дорослі розважаються по-своєму та демонструють хеллоуінські наряди, діти беруть участь у конкурсах, перемагають люту відьму, шукають летючих мишей і танцюють, аби не потрапити у пастки нежиті. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску про унікальну операцію, яку миколаївські лікарі зробили новонародженому малюкові. Патологія розвитку дитини призвела до утворення гігантської черепно-мозкової травми. Про великі успіхи звичайної праці лікарів дивіться у сюжеті Ганни Бадіної. Сергій Чернишов у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні працює вже два десятиліття. Протягом року робить більше сотні нейрохірургічних операцій. Але у відділенні пана Сергія це перша дитина із таким важким діагнозом. Був встановлений рідкий, по крайней мере, для нашого регіону діагноз – гігантська черепно-мозкова грижа менінгоенцефалоцеле. Після вдалого кесаревого розтину у третьому пологовому маленького пацієнта у важкому стані терміново перевели до обласної лікарні. Тут обстежили і дійшли висновку – унікальну рятувальну операцію одразу зробити неможливо. Малюк самостійно надихав і важив трохи більше 2 кілограмів. Окружность головы ребенка при рождении была 31 сантиметр, и практически 32 сантиметра была окружность данного образования. Учитывая тяжесть состояния ребенка, по предварительной консультации с Институтом нейрохирургии решено операцию проводить на нашем этапе. Операції зробили дві. Перша за тиждень після народження з видалення новоутворення на черепі тривала близько 2 годин. Ми бачили, що результат достатньо хороший. Ребенок жизнеспособный, грубой неврологической симптоматики нет. И поэтому стал вопрос о окончательном втором этапе, направленном на пластику грыжевых ворот. Таких складних операцій навіть у столиці за останні 20 років робили лише кілька. Після додаткових досліджень та діагностики впевнилися, частина мозку у грижі не пов'язана з важливими центрами життєдіяльності півкуль, тож грижу видалили повністю. Форма черепа восстановилась, ребенок был успешно выписан из нашей больницы в другое лечебное учреждение. И в результате мы получили ребенка, который на сегодняшний день визуально ничем не отличается от остальных новорожденных детей. Да, у него есть определенная неврологическая симптоматика, однако она минимальна, как для ребенка с такими пороками развития, которые он имел, можно даже так сказать, уже в прошлом. Лікарі сподіваються, при подальшому відновному лікуванні малюк має всі шанси на повноцінне життя. Боролися медики за життя і здоров'я маленького пацієнта коштом лікарні, адже після пологів батьки відмовилися від дитини. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми встигаємо розповісти на даний час. Наступний інформаційний блок чекайте в нашому ефірі вже о 19:00, тоді розповім набагато більше. Лишайтеся з нами.